З вами Савок Довбаний. Чоловічі, як ви просили, на у нас були коментарі, що у нас мало чоловіків. В Савку сьогодні буде чоловічі спогади про Совєтську армію. І в ефірі у нас. Олександр Остапенко почав службу в радянській армії з 77-го року, з так званого Суворовського училища, і продовжував до 93-го, до випуску з академії. Коли випустився з академії, прибув вже в українські збройні сили, які тільки здійснювали своє становлення саме з радянських частин і підрозділів. Саша серед нас професійний військовий, який тільки що демобілізувався як полковник уже з нинішньої війни, а наступний у нас Віктор Гарбар. Три курси воєнної кафедри, три місяці в лагерях, з них півтора на тумбочці. Ти ще раз кажеш, що таке тумбочка? А, так, да, розкажу. От, і плюс ще, ой, господи, скільки ж то було? Чи місяць, чи 55 днів, ну, коротше, значить, зранку на полігон, ввечері в півбар, зранку на полігон, ввечері в півбар, після того до двох зірочок мені кинули ще одну. І так я і залишився навіки вічні старшим лейтенантом запаса Совєтської армії, командир взвода зенітної артилерії. От. Ну, а там далі по ходу я ще щось скажу. І з нами ще Ігор Дубровський. А ви в якому полку служили? Я в декількох полках служив. Я почав свою службу у 85-му році. Але я за званням нижче, ніж товариші колеги. Я старший сержант. Ну, старший сержант був в радянської армії. Почав свою військову кар'єру з тим, що я на комісію медичну приніс аналіз пота і видрючувався як міг. Поки мені не натякнули, що це може погано закінчитись, наприклад, там військово-морським флотом на 3 роки і так далі. Тобто хлопчик будь потише. Ну і все. А далі я змінив декілька військово-учетних спеціальностей і з армії запам'ятав лише те, що можна перетворити на жарт. Ну так я сам собі зробив. Але я молодший за колег за званням. Я хочу, щоб ви розповіли тим, хто не був в армії, або тому, що вони тоді не народилися, на щастя, або жінкам, що там було, що вам так запам'яталося, що може бути перетворено на жарт. Що корисного про це можуть дізнатися нинішні люди? А до нас ще приєднався наш колега, це Петро Кашуков. Повітряні сили ВВС, воєнно-воздушні сили. В силах я прослужив 2 роки. Фізично це була Україна, учебка Сумська область, потім Харківська область. В принципі, я дослужив там, де зараз прямо де відбуваються бої, під Куп'янськом за річкою Оскол. Там знаходиться. І в якому званні ти тоді дослужився? Рядовий, оскільки я дуже не любив вже совок, і мені якось так було там десь некомфортно. Да. Я намагався боротися. Ну, я несвідомо, звичайно, це ще зробив. Мені було 18-20, я був дурний, але впертий. Да. І, ну, у нас тепер, значить, у нас є від рядового до офіцерів. І, панове, давайте згадувати, у нас нецензурований абсолютно цей совок. І давайте почнемо з команд. Яким мовою взагалі віддавалися команди в совкової армії? Суворовського училища, яке на 77-й рік пізнього Савка вважалося елітною школою. Да? Там майже всі вчителі мали звання заслужених вчителів або України, я в Київській закінчував, або Радянського Союзу. Ну, були такі персонажі, як, наприклад, прапорщик Повстюк, який говорив приблизно так. Бігіт суворовець по коридору і бумажки бросает як бомбардировщик. Да, що дуже було контрастно на фоні такого елітного навчання там і все таке інше. Ну, якщо говорити про мову команд, то були статутні команди, які закріпилися в статутах, а було абсолютно
формалізоване спілкування, неформальне, скажімо так, спілкування, яке базувалося на статутних командах і матерній мові. Я можу сказати, що це було абсолютно нормою, принаймні від командира взвода до командира полку, всі команди, у всіх командах додавалися матерні слова. Да? Я не знаю, чи коректно це тут згадувати, але слово «блядь» звучало буквально через кожний випадок. Да. І з цього приводу можу розказати анекдот життя, коли командир полку розбирається, хто влаштував п'янку в частині, і всі мовчать, і він ставить питання по-іншому. І каже, значить так, блядь, питаю, хто перший сказав слово, ну що будемо робити? Це означало, що це і є зачинщик. Да? То можу сказати, що, крім, напевно, бойових команд, бойові команди, вони, як правило, не допускали якихось матерних вставок, хоча і це було. От, наприклад, там під час бойової стрільби шукали начальника розвідки артилерійського полку, і це звучало приблизно так: світер, там світер, у нього позивний був світер. Да, світер, блядь, тут я. Ти каже командиру, заступнику, ти каже, за ним подивися, бо він у нас Соня, він постійно спить. Ну, щось таке. Тобто команди завжди підкріплювалися якимись там матерними словосполученнями для того, щоб підсилити якість і скорість їх виконання. Хто ще хоче згадати щось на цю тему? Кажіть, будь ласка. Ну що, почнемо з ґрунту і підґрунтя. Значить, мова совєтської армії була кацапська за визначенням. Як мат російський пішов в совєтську армію, не трудно здогадатися, тому що вона складалася з самого початку, і товариш Троцький такою робив, сявок, садистів і карних злочинців. Ну, а там же ж ви знаєте. Да? Потім дуже багато було в совєтській армії людей з відсталих совєтських республік, які эту руську мову понимать не понимали от слова совсем. А от з матюками вони її розуміли просто чудово. Ну, просто чудово. От кажеш «стій», а воно йде. «Стой, блядь, сука, проїбу щас!» Топ! Завмер. І все. І от такі вони були. Це те, що я спостерігав в кадрованій дивізії в Артемовське. Отам це чудо все було. За 3 місяці я надивився, такого каравулу, що я потім, по-моєму, рік відходив від цього, чесно. У нас все було в тій кастрованій дивізії. У нас була така хріновина, значить, наша гармата С-60 здвоєна, на танк поставлена в башню. І от, значить, в парку регламентні роботи. Один в башні її крутить, а інший голову висовує, механік-водитель. І от між двома оцими страшенно тяжкими гарматами застряє голова і просто її зносить. Ну, потім трійко чи четверо, воєннослужащих знімають двох дівушек легкого поведіння. Скоріше за все, з ними не розплачуються. Дівушки біжать на КПП. Вітя, розшифруй, будь ласка, що таке КПП? Контрольно-пропускний пункт. Ну, двері до частини військової. Біжать на КПП, викликають комдивізії. Кажуть, нас ізнасилували. І що ви думаєте? На плацу
Вистроюється оця вся кастрована дивізія, включно з офіцерами. По 10, по 10. Вони проходять поруч, ну, навпроти тих двох дівушек, а дівушки кажуть, хто їх гвалтував. Офіцери, я просто всирався від сміху. Вони не могли описати, хто ж ці гвалтівники, і от ця вся дивізія, ну, вона ж скороченого складу, кастрована, чому вона ж називається, що кадрована дивізія, скорочений склад. І от ми всі ходили повз них. А ми ж були ці партизани, ну, в смислі, що не, ну, серед нас були, звісно, хлопці, які відслужили строково, ну, їх було чи 5 чи 8, я вже забув, коротше. Ну, а всі ж фістєх. Тобто така. В общем, це була укатайка. Ну, що ще було такого веселого? Це коли ми знайшли дірку в паркані. Знаєш, там такі високі бетонні пліти були навколо всієї частини. І от, байдикуючи, ми побачили, ну, це вже після того, як нас водили повз тих двох дівок, ми вирішили зробити розвідку. А як же ж воєннослужащі цих, значить, дівушек в часть затягли? А там була дірка. Там одна людина просто проходила. Дві пліти, вони не отак стояли, а отак. І все, туди-сюди. Про це всі знали. От така була, значить, совєтська армія, таку, як я застав. Ну, про катедру воєнну, там, від забора до обіду. А чого це я вас бачив в цій столовці? Ви це що, півця хотіли попити? От, от на такому рівні. Більшу частину катедри я проспав. Чесно, більше того, як мені це вдалося, це взагалі кіно. До речі, штатні офіцери називали таких, як ви, пінжаками. Пінжаки, да, абсолютно. От, значить, що я зробив? Ті, хто проспали. Да, проспати. Значить, це було дуже просто. Я зрозумів, що в білих окулярах буде помітно, що я сплю. То я пішов в поліклініку від обкомовської лікарні, там тато був приписаний до неї, і попрохав у окуліста написати мені, що дуже інтенсивне освітлення погано впливає на мої очі. І виписати рецепт на світлозахисні окуляри. Я їх швидко зробив, вдяг. Ну, понятне діло, що ці командири на це зреагували погано. Я їм показував справку, я її завжди носив з собою. Бо були різні отці. Ну, хто читав там РЛС, хто гармату, хто тактику, хто шмактику, хто про самольоти, літаки, в смислі, мурлюканський розказував, і гвинтокрили. І всім я показував бумажку. І потім сидів собі отак, спав. Було хорошо, комфортно вийшло. Ну, кое-що я ще й досі пам'ятаю з тих наук. І це досі нам дуже допомагає, коли доводиться консультувати слідство, якраз розслідування воєнних злочинів, бо використовують кацапи зброю тих років. Я, до речі, склав цілий план, про що можна говорити, щоб було то більш-менш системно. Ну, по-перше, про системне п'янство в Збройних силах тих часів, і це була абсолютна норма. Про певну таку національні протиріччя і сегрегацію, вона теж була. І дідовщина, це дуже важливо про це сказати. Про культ політпідготовки
і незручності військової форми, і, ну, скажімо так, особисту неприязнь командирів до тих, хто носив вуси, бороди. Це такий тиск на свободу. А свобода проявлялася саме так, там гудзик розсігнути, там вуси відпустити. І це був верх, що можна було дозволити без побоїв, скажімо так. Да, і це про це треба говорити, про мат. Це теж як поведінкова така культура. Я абсолютно згоден з Віктором, бо це наслідок, от, ну, скажімо так, культу криміналу. Взагалі в системі Радянського Союзу як такого. А в Збройних силах це було особливо. От я можу розказати, наприклад, про випадок політичної підготовки. Він такий веселий. Моя батарея, я був командиром батареї в Угорщині з 83 по 88 рік. Я там проходив службу. Артилерійська батарея була, ну, як тоді казали, відмінна. Відмінна, і це означало, що спеціальна московська інспекція приймала всі іспити для того, щоб присвоїти високі звання відмінного підрозділу. У мене там випало, що попала група рядового складу номер 2 на здачу політпідготовки, а група рядового складу номер 2 – це узбеки, азербайджанці, вірмени. Як правило, це ті, хто в артилерії виконує функцію заряджаючого. Да? Тобто підносить боєприпаси – це така не дуже кваліфікована робота. І це дуже важка група, саме тому, що, як Вітя казав, що мало хто розмовляв нормально там російською мовою. І ми з моїми офіцерами прийняли рішення для того, щоб здати на відмінно політпідготовку, вивчити всі питання, їх там було 40 чимось, на зубок, наїзусь, як то кажуть. І просто примусили всіх бійців вивчити наїзусь всі завдання. І от іде здача політпідготовки, я як командир присутній, офіцер, який веде цю групу, теж присутній, полковник Орлов з Москви теж присутній, таке прізвище, ну, воно таке і було в нього, да? І витягує Аскеров, азербайджанець у мене, який майже не розмовляв російською мовою, витягує білет про 8-й внеочередной пленум Центрального комітету Комуністичної партії Совєтського Союзу. І він починає свою відповідь приблизно так. 27 октября 1986 года в Москве в Центральном зале Дома Союзов состоялся 8-й внеочередной пленум Центрального комитета Коммунистической партии Советского Союза. Повестка дня пленума 1, 2, 3. В работе пленума приняли участие генеральный секретарь Центрального комитета Коммунистической партии Советского Союза. Я смотрю, у полковника Орлова из-под очков потекла скупая мужская слеза. И я чувствую просто эйфорию от этого, потому что понимаю, что азербайджанец Аскеров точно получит отличную оценку. И все бы было так, если бы азербайджанец Аскеров в конце не сказал такую фразу. Текст выступлений публикуется в печати. На что полковник Орлов сказал: «Что, что?» А дальше дальше азербайджанец Аскеров ничего не знал. Он просто замолчал, как партизан. И в результате этого молчания он получил все-таки четверку. Да, а что вышло? Мы просто примусили, и они выучили все эти передовицы радянских газет, где повідомлялося по той або інший з'їзд, пленум, там, зібрання, там и так далее, что было дуже актуально на той час. І Аскеров він просто вивчив на зубок, як звукосочетання, вибачте, оцей пленум. І включаючи останню строчку, де було написано в передовіці, що текст виступлення публікується в печаті. От такі курйозні випадки були у нас теж по політпідготовці. До речі, батарея таки отримала звання відмінної, і все було нормально, я отримав вищу посаду. Отакий випадок у нас був. Якщо говорити про системне п'янство, то, ну, я починав ще такою молодою, 21 рік офіцер в Збройних силах, ну, не вважаючи там військове училище, Соборовське училище там і так далі.
службу. І я вам скажу так, що кожен вечір офіцери збиралися і випивали. Да, особливо ті, які були не одружені, та й одружені теж. І це було абсолютною нормою, і навіть керівництво, ну, включаючи там командирів всіх, за виключенням, може, командира полку Масхадова, який був у мене, Аслан Масхадов, він точно не зловживав алкоголем. А всі інші, включаючи командира полка, це була абсолютна норма, і всі на це дивилися сквозь пальці. За виключенням тих випадків, коли системне п'янство призводило, ну, наприклад, для взриву казарми чи руйнування оружейної комнати, коли там зірвалося там чемодан з порохом, бо прапорщик просто вирішив туди кинути недопалок своєї папіроски. Да. А всі інші випадки якось вони прикривалися там і так далі. Абсолютно незручна була військова форма, і причому це було ж на рівні віри. Знаєте, там і недаром було таке прислів'я, коли говорили, що не важливо, що ви робите, головне, щоб ви мучились. Оце була просто лозунг радянських збройних сил, щоб ви мучились. І оця ці шинелі, ці гудзики, ці кітіля, портупеї. От уявіть собі, Угорщина, літо, 40 градусів плюс, і ти примушений просто ходити в рубашці з длінним рукавом, з галстуком, а зверху кітіль, портупея і хромові сапоги. Це ж, звісно, не кірзове, бо яловий і кірзовий – це було ще гірше. Але навіть в хромових сапогах ноги були просто мокрі постійно, кожен день. І неможливо було розтягнути гудзик, пуговичку там і так далі, тому що це було порушення військової форми одягу. І можна навіть, якщо ти попався під гарячу руку, можна було б отримати ще і якісь там, якусь догану. Так от, розкішю було дозвіл командира прийти в рубашці просто з длінним рукавом і в галстукі. І це стосувалося багатьох речей. І там бороди, усов, там, я не знаю, зачіски, коли треба було обов'язково там трошки більше 3 міліметрів, і ти вже враг народу, і все таке інше. І це, ну, це був просто жах. І, ну, я просто, у мене було, скажімо так, 3 пришествия в Збройні Сили. Це, якщо вважати радянську, потім українську, яка була абсолютно на початку копіпастом такої радянської армії, і це природньо, тому що просто взяли і переклали всі статути на українську мову, причому з великою неохотою, і жили по тим же стандартам багато років. І це, в принципі, може бути і наслідком сьогоднішнього стану Збройних сил, і я абсолютно впевнений, відображається до цього часу на якості і бойової підготовки, і бойових дій там, і так далі. І про це окрема тема, можна говорити годинами про це, як воно і зараз впливає. І, ну, це були важкі, я скажімо так, часи, враховуючи те, що це ще було все на фоні, ну, там, певної дідовщини. Дідовщина, правда, була і була скрізь. Да? І всі, хто там, офіцери кадрові пресували пінжаку, да? От таких, як Вітя. Да? Солдати, які прослужили рік, пресували ті, хто тільки прийшов. Хто прослужив 2 роки, пресували всіх інших. Чеченці пресували там українців і росіян. Якщо говорити так, росіяни, українці, чеченці присували азербайджанців, узбеків, які вважалися там молдовани, які вважалися там, ну, якимось там зовсім непотребом в Збройних силах, і це відчувалося на всіх рівнях. І це було, ну, призводило до дуже важких наслідків, і в тому числі і суїцидних спроб там, і що тільки не було в ті часи, і це, ну, про це можна говорити годинами. Можу, для того, щоб не закінчувати, ну, частину свого виступу на такій не дуже позитивній ноті, можу розказати випадок, як мій офіцер, до речі, абсолютно нормою було бити солдат. Абсолютною нормою було. Ну, принаймні, там, в 80-х роках це була абсолютно норма, і мало хто міг про що казати.
і кудись там жалкуватися, якщо це не призводило до наслідків там втрати здоров'я. От був такий випадок у мене, коли паркохазяйственний день, ПХД, так він називався, скорочено. І, як правило, він проходив так, що всі офіцери працювали з солдатами в парку на обслуговуванні техніки, а командири готували різні документи там на наступний тиждень, на заняття там з бойової підготовки. І от у мене був такий випадок, коли мій офіцер прийшов в парк, а там, я вже не пам'ятаю прізвище, узбек якийсь просто спав на капоті автомобіля, який стояв в боксі. Той взяв заводну рукоятку, от такий калінвалчик, да? Заводну рукоятку з автомобіля і вдарив його. І той втратив свідомість, його принесли в медчастину, і почалися розборки. І оцей солдат пише мені пояснювальну записку. Пояснювальна записка, отак вона називалася радянськими, російською мовою, казацькою, скажімо так. І записка була от така. Я її запомнив, один раз прочитав і запомнив на всю жизнь. Я лежав на капот і немного бальдей. Тобто він спав. Прийшов мой комбат. Комбат був я, але це не важливо, бо солдати не дуже знали, хто є хто. Прийшов мой комбат, взяв кривой зажигалка і ударив мене проміж плеч. Це все в місті писалось. Я упав, як дров з буквою F. І спіймав в місті кайф, тобто втратив свідомість. Оце така була пояснювальна записка з точки зору от цього випадку і інциденту. І знаєте, можна говорити, що власне я тоді був молодий, бадьорий, і я з якоюсь веселістю згадую ті часи, але розумію, як важко було взагалі. Навіть психологічно знаходиться в цьому середовищі. От зараз є таке усвідомлення, що відбувалося і як це впливало на життя всіх, хто там в цьому середовищі постійно перебув. Дякую за довгу. Дякую, Саша. Ми ще поговоримо про твою третю ходку війська, щоб ти порівняв, власне, що зараз війську і що... Петя хоче взяти слово, я бачу, вмикає. Мене теж декілька цікавих моментів сплило. Я чую ваші спогади. І цікаво, що, можливо, мій досвід трошечки відрізняється, тому що я, по-перше, служив радянській армії на самий кінець існування, і це 87-89. І багато таких от речей, про які ви розповідаєте, вони вже були, досягли взагалі свого апогея. І безумства, і незрозумілості, що ми там взагалі робимо. Ось, наприклад, тут про дідовщину, яку я багато чув і знаю, що вона існувала. На той момент, можливо, це в конкретному місті, у нас було, скоріше, землячество. У нас ці дідовщини, як такої, не було, тому що були дуже-дуже сильні окремі групи. Ось, і я думаю, що одні з основних моїх якихось таких думок з приводу того, як ми відрізняємося від кацапів, вони з'явилися саме там. Тоді, коли я побачив на вході на самому, коли нас туди тільки призвали, наскільки росіяни були безвольні, які дозволяли над собою знущатися і так далі. Тоді, коли ми достатньо великою групою киян саме потрапили однією групою в одну казарму, де такі само, як ми, новоприбулі були ще росіяни, а серед дідів і старослужащих були різноманітні групи. Ось, і вони почали їх спробувати там підкорити або почати ними знущатися, що було нормою. І ми відразу повстали. Ми через два дні просто почали фізично захищатися. При тому, що я був абсолютно там інтелігентний мальчик із Києва, який не міг фізично там особливо. Я виглядав насправді 18 років, так ніби мені 14.
От, і що викликало багато такого насмішок. Але за мене заступилось. Я власне вліз в першу бійку, по-моєму, і став зачинчиком, відгріб по башці нормально, і за мною вступилися ну, мої друзі-кияни. Ось це один момент. Мова цікава, що звичайно, що російська, і ми всі були російською, ну, говорили російською, Київ був абсолютно русифікований, понятне діло. От, але у нас були цікаві, дуже яскраві персонажі серед командирів, які там оскільки я в авіації служив, то серед льотчиків було багато, і командирів уже на той час було багато афганців, таких тертих калачів, і вони вже займали посади там командирів частин. У нас був командир ескадрилі нашої, полковник Помазан. От, він, по-перше, був весь час бухий. Ну, ми розуміли це як ознака того, що він просто поплавлений, ну, головою. От, а друге, він навіть на шикуваннях він ніколи не переходив на російську мову. Він говорив українською, йому було плювати. От, і нам доводилося перекладати для своїх товаришів, не українців, що він говорив. От. Особливо для середньоазійських наших колег, так би мовити, з якими ми, звичайно, там з якимись ми дружили, з якимись ми билися, ось постійно перебували в якихось таких міжетнічних конфліктах, які мінялися. От, наприклад, там з вірменами у нас була бійка, і ну і постійний якийсь конфлікт, який потім залагодився, і ми з ними чомусь подружилися. От з азербайджанцями щось ми не дружили взагалі від початку до кінця. З кацапами так само. Кацапи були просто як оцей клей, який був всюди. Ну тобто, у них не було своєї спільноти. У українців була чітка спільнота, і вона була об'єднана, до речі, в нашому випадку з хлопцями-балтійцями, де литовці були круті. Вони були професіонали, вони, як правило, були хлопці, які вже прослужили, і ну старослужачі, я пам'ятаю. Вони були нормальні, абсолютно. Вони ну, найменше від них було якихось спроб там ну там нас зламати, та відчинити насильство, скажімо так. Литовці, латиші, а естонці у нас були хлопці, які дійсно, як правило, їх було мало, і вони дуже погано володіли російською так само, і через це їхні проблеми у них було найбільше, і їх намагалися всі образити. Ось, і ми чомусь їх взяли під крило, і вони у нас були під крилом. І навіть тоді, коли один з естонців втік, намагався, просто втік з армії і намагався кудись там, я не знаю, в Естонію до себе добратися. Ну, його спіймали десь, і ми його, я пам'ятаю, що наша група допомагала його інтегрувати назад, щоб його там не вбили. Дуже цікавих, да, дуже багато цікавих було моментів, пов'язаних з тим, що це ж вже була перестройка. Окремі хлопці всередині чинили такі от, ну, різні, до речі, я не пам'ятаю, різного походження, вони намагалися взивати голосу разума і справедливості під гаслами насправді там того, що у нас же ж гласність і перестройка, давайте подумаємо, давайте. Але вони рештою людей вважалися якимись трошечки навіженими. От, але мені вони дуже імпонували. Один був з них росіянин, я точно пам'ятаю, він був дуже такий чувак, який багато читав і хотів, значить, всіх навернути, і він був дуже, дуже яскравий персонаж. От, згадавши момент про те, щоб все було налаштовано для того, щоб було важко, це озвучувалося на якихось зборах, які намагалися організувати вже ж типу теж під гаслами перестройки гласності, що давайте ж, солдати, збирайтеся і розказуйте, які у вас там проблеми. Ось. І ну, всі з цього робили щось говорити, от. А я чомусь ні. Я встав і почав розповідати про те, як там не вивозять їжу на точку, а я був тоді в пожежній команді аеродрому учбового. І наша точка була прямо біля аеродрому, біля самої, за межами містечка.
Ось, і нам дійсно не вивозили їжу, і всіляко нам не давали можливості нормально харчуватися. От, і я про це почав говорити, і про інші проблеми. Ну і замполіт тоді він озвучив таку тему, що ви тут для того, щоб терпіти тягості і лишені. Тягати служби, Вітя, як це звучить ця фраза, скажи. Тягості і лишення, саме носіть так. Носіть тяготи і лишення воїнської служби. Стойко сносіть. Тоді воно було озвучено так, що типа, ви тут для того, щоб приносити тягості і лишення, це пункт номер один. Я такий, ну, мене це трошки напрягло, а потім другий момент в тому ж спічі було, і для того, щоб ви здесь віддаєте долг своєї родини. Ну і чомусь мене я не зміг зупинитися, і я на весь зал, де сиділо людей стоя, я сказав, ох, ніхера собі, всього за 18 років своєї житті я успів її так задовжати. На що мене викликали на сцену і позбавили мене. Він запитав, ти там рядовий Кошуков, ви комсомолець? Я говорю, да. Где ваш комсомольський білет? Ну, комсомольський білет має лежати, звісно, ж там в лівому нагрудному кармані, чи де, я вже не пам'ятаю. Ну, я його дістаю, і він бере, його просто рве. І це був шок, і насправді я злякався, тому що я знав, що комсомольський білет, ну, типа, це. А з іншого боку, я вже був настільки. Це був, напевно, десь 88, кінець 88-го. То воно вже сипалося, і все це, ну, ми все це ненавиділи. Я такий, о, ви, ну, наскільки я знаю, я пам'ятаю, я кажу, вообще, виход із комсомола должен совершаться несколько по другой процедуре, но вы мне, типа, помогли, а теперь у мене все просто, і якби отак. Да, так що от мене з комсомола типа як вигнали, хоча до кінця і не вигнали, довелося комсомольську організацію розпускати вже на гражданки в видавництві «Наукова думка», в якому я почав працювати після служби. Ось, ну такі от десь приблизно спогади. Страшного взагалі, просто бардака, нерозуміння, повні вже відсутності всякого порядку і навіть логістичних ланцюжків. Там, ну, коротше, все вже не працювало абсолютно. І ще один момент, це ж авіація, і у нас був дизелепровод, просто труба, яка вела прямо на, не пам'ятаю звідки, але вона вела прямо на аеродром, де був абсолютно необмежений доступ до пального. Це був керосин, до речі, для літаків. І заправлялись хто як хотів, а в той час вже був дефіцит, взагалі, був дефіцит пального на цивілки. І солдати просто безбожно продавали цей дизель і бензин, який ми списували цивільним, і на цьому непогано піднімалися і заробляли. І до певного часу в мене був ступор щодо того, що це неетично, некрасиво, так не можна робити. Але коли мені сказали, що питайтесь з помийки чи щось таке, чи з свиногосподарства, яке там було поруч, і ніхто не буде вирішувати ваше питання харчування. Для мене це був момент, коли я вирішив, що у мене більше немає етичних пересторог щодо того, що ми крадемо і продаємо паливо, і ми почали цим займатися також, і стали їсти нормально по-людськи, купуючи собі гарні продукти в сусідніх селах. Чудово! Петя, дякую. Ігор, хочете про щось сказати, будь ласка. Як я просрав присягу? Хто знає? Ніхто не знає. Саша знає, йому, здається, розповідав. То було в нетверезому вигляді, я вже не пам'ятаю. Тоді я був тверезим.
Тобто, коли ми всі стояли з трактоматами і так далі, і готові були щось там робити і виходити, в мене підвів шлунок, скажімо так. І я ще стояв десь 30-40 хвилин, дуже тірко терпів, і коли колеги сказали, може ти підеш, я віддав автомат і побіг, коли мені потрібно. Це моя присяга на вірність Радянському Союзу. Будь ласка, почуйте. Вони тримали автомат. Я там, вибачте, покакав. Прибіг. Моя черга говорити правильні слова вже пройшла. А потім я мав розписатися. Розписався. Якось так. Це перше. А я все-таки був молодою людиною, яка, ну як би, от присяга, ритуал і так далі. Як так може статися? Сталося абсолютно. Ти посрав присягу, підписався і йди собі. Підписався і пішов собі. Це перше. Ви зараз маєте відносини з людиною, яка просрала присягу на вірність до Радянського Союзу. Перше. Друге. Певний час пройшов. Я там туди-сюди їхав і так далі. Дуже швидко, почуйте. Коли я повернувся до своєї частини, мені сказали, що я є секретарем комітету комсомола роти. Ну так, тебе обрали, поки тебе не було в часті. Добре. Що я маю робити? Ти маєш робити всі протоколи. Що я ще маю робити? І от тут, дивіться, тут буде саме прикол. Коли десь за там, 2 місяці мені сказали, що робота секретаря комітету комсомола роти, а ти там десь бігаєш, їздиш і так далі, і виконуєш якісь там роботи. Зробити базу роста комсомольців, і це головне завдання радянської армії. Почули? Добре. Що я маю робити? Я кажу, я не знаю, до нас приходять люди, вони вже на 99% комсомольців. Що там з цим робити? Давайте зробимо так. А давайте ми декого виключимо з комсомолу, а потім приймемо. І це не жарт, друзі. Це от все, що було казано зараз про бухло, про дурню, про незрозумілість національних відносин і так далі. Розумієте? Це воно складалося в якийсь такий пазл дуже дивно ідеологічний, на мій погляд. Нас стоїть купа людей з трактоматами, нас там якось так навчили, як це робити. І коли я стою в першій шерензі, а мені хочеться, вибачте, покакати. Ну, вибачте, як тобі вдалося бути найкращим комсомольцем, та і при цьому ще і це саме профукать присягу, вибач. Не знаю. Це свідчить про якість взагалі вашої тої, комсомольської організації. А ніхто просто не парився. Це для всіх це наша комсомольська організація була дуже якісна, бо я її керував. Бо я знав, як це просрати і як це зробити правильно стосовно протоколів. Все. Да, і він сам... Я вам кажу, от Ігор наштовхнув на дуже гарну думку. Про те, аж яка була ідеологія, да? Ну, очевидно, що, ну, там вже там з 80-х, середини там 90-х років, там 84-й, 5-й і далі, вже ніхто так яскраво не вірив в комуністичну ідеологію. А що працювало? Що заставляло, ну, там, покращувати бойову підготовку, там, навчатися, там, і все інше? А якісь такі догми, які, ну, напевно, догми, ну там ми протистоїмо НАТО, да? Тобто ми там щось обороняємо в Угорщині, там чого ми там обороняли, при тому, що там нас кожен другий просто ненавидив, і це дуже сильно відчувалося. Да, але ну, на тому рівні
сознання людського, да, то ми якось там боролися, протидіяли саме НАТО. І це от, напевно, це був той і ідеологічний стержень, який тримав все від повного руйнування з точки зору там ідеології, як такої радянської армії. Це було дуже цікаво. Ігор, дякую, що ти про це нагадав. А з приводу Петра у мене є ремарка невеличка. Ну, по-перше, всі українці, як правило, були або командирами відділень, ну там гармат там і так далі. Тобто середнє звено, як правило, були українці. І офіцери більшості, до речі, ну це пояснює, ну у мене, до речі, це дуже просте пояснення, тому що більшість, наприклад, артилерійських училищ було саме на території України. І офіцери, як правило, були українці. Але я думаю, що Петру більше все допомагала земля. Ви проходили службу в Україні, і земля, вона допомагала вам триматися купі саме українців. Бо ну, у мене є трошки інше відчуття, коли ну, це відбувалося, наприклад, на Далекому Сході чи там, в Угорщині. Я погоджуюся з тим, що складалося землячество, але от, ну, в мене не було тоді відчуття, що українці були от, достатньо сильним угрупованням земляцьким, скажімо так, в ті часи. От прибалти так, там азійські, середньоазійські там національності, вони теж гуртувалися. Кавказ теж гуртувався. А от українці і росіяни якось не дуже, це правда. Ну, Петя ж сказав не про українців, про кияни, та не одно і то ж. Да. Ні, я маю це було цікаво, тому що на початку, дійсно, ну там 87-й рік, ми більше були там кияни, якось так, ну, не було такої єдності національної, але от за ці два роки, 87-89, вона дуже-дуже чітко сформувалася. Чому я пам'ятаю, що у нас була навіть такий розподіл між ну там західноукраїнцями або україномовними росі, а ми були російськомовні українці до кінця нашої служби. В 89-му ми вже в принципі це подолали. Ми були якби ми намагалися говорити українською. Тобто це не було для нас фактором розділу, а на початку було. І в 89-му ми вже, за прикладом, до речі, литовців, які, ну, вже ж почався там повністю рух за незалежність, 89-й рік, і вони взяли і комсомольські значки з Леніним зняли, заполірували, зробили собі свої литовські триколори, підчепили, і їх навіть уже гибня натягала в армії. І ми зробили те саме. Ми взяли, заполірували, зробили сині-жовті собі прапорці, спробували їх вдягнути, і нас жорстко гибня... Да, причому там почали нас сильно тягати. І ми зробили інакше. Ми взяли ці значки, ми їх причепили собі от сюди на лацкан приховані, а тут було... Це був ну, знак вибілий на хебешці, яка вигоріла. Да? Тут був відірваний значок Леніна. І це був, ну, типу, хто хіпавав, то розумів. Да? Тобто ми були, ну, типу, просто демонстрували, що ми вже типу, не в системі, і нам не дали можливість продемонструвати свою національну належність, але всі, хто... Ну, всі знали, як вона. На підтримку Петра я хочу сказати, що от бачите, ми там чіпляємося фраза за фразу, і це дуже добре, тому що це розгортає інші перспективи. От в 89-му році, 90-му, я був на Далекому Сході, Амурська область, і якось раптово, ну, 88-му я приїхав, це цього ще не відчувалося, а вже в 89-му, 90-му якось стало дуже популярно величезна кількість українських націоналістичних анекдотів. От, наприклад, візьму ружьо, піду москалика стрельну, якщо він тебе, а мене, то за що? Чи, наприклад, приїхав Петро з Іспанії, його Микола питає, чого бик на людину кидається на коріді? Та, тому що там червоним прапором помахати. Да? Розумієте? Отакі анекдоти тоді ходили по Амурській області, і особливо в офіцерському середовищі їх було дуже багато, і це от мене наштовхує на тому, що саме в ці роки щось сильно помінялося.
саме в усвідомленні, національні усвідомленні там багатьох людей. І це дякуючи вам. Дякую за це, що ви наштовхнули мене саме на цю думку. Дякую дуже. Вітя, все-таки розкажи, за що ж ти стояв на тумбочці і що таке стояння на тумбочці? Це називалось позиція днівального. Тобто це військовослужбовець, який знаходиться на території казарми. Тумбочка, це дійсно була тумбочка. Вона стояла навпроти єдиних дверей входу до казарми. І ця особа мала тоді, коли особовий склад знаходився в казармі, побачивши офіцера, рапортувати йому, що сталося, чого не сталося, а особовий склад мав стояти по стойці смірно. От, плюс... Не всіх офіцерів, а тільки керівників підрозділів. Тобто, от, наприклад, командир батареї, днівальний, він стояв, батарея рота. І от якщо заходив командир роти батареї, то командували смирно і всі стояли смирно. А якщо заходив інший офіцер, то ні. Просто так. У нас те саме, у нас так вийшло, що до нас заходили тільки прямі начальники безпосередні, і вони вимагали до себе, значить, учти і пошани. Далі, що ще робив днівальний? Він чистив сральник. Для цього йому давали сірчану кислоту, протигаз і отакий, макагон, грубо кажучи, тому що там саме треба було пробивати. Що, а так взагалі-то служба була дуже проста. От, з мене сміялись, бо я сральник чистив таки в протигазі, так як було написано в статуті. Всі інші це ігнорували. Ігнорували. А за що я весь час отримував? По-перше, я не любив совєтську воєнну дисципліну, і коли мені командували три наряди вне очереди, я відповідав, служу Совєтському Союзу, за що отримував ще 5. Так. А взагалі-то, якщо так брати, то в Совєтській армії солдатський состав, це були люди тотально недоспані і тотально голодні. У Гаррі Табаха, такий є капітан морський, який дуже допомагає Україні, у нього така приказка є, що солдат має дві задачі. Як пожрати і де посрати. Це доповнення до того, як Добровський присягу прозрав. Добровський хотів. Дайте слово Добровському. Він уже руки маше, Ігор, кажи. Тумбочка. Саша узбек і Вітя тумбочка. Я свідок. Узбек на тумбочці. Узбек – людина, яка абсолютно не розуміє російську мову. Абсолютно. А в неї автомат, в неї певні задачі бойові і так далі, і тому подібне. І до неї якось потрібно ставитись. Ну і все. І коли ти старший сержант, вже старший сержант, і бачиш того узбека на тумбочці, і у того узбека є земляк, якому хочеться попісять, а ви ж не сказали, пане Вітя, що тумбочка – це фільтр на попісять, не всі можуть вийти, і не кожного разу. То особа історія. Щоб не було в неуставних взаємоотношень, наприклад. А от захочеться неуставних взаємоотношень, тільки попісять або покакати. Ночі люди не знають. І коротше. Головний сержант Ігор Дубровський відчуває такий
товариш капітан. Капітан той, тох на стоїть, надо то ли. Ні. Товарищ капитан, надо идти в туалет, все. Сержант сказал, что нужно где-то можно. Нет. И той чувак бачит товарища сержанта. Товарищ сержант, исключительно критическая ситуация. Тобто зараз усрусь. Товарищ сержант, исключительно критическая ситуация. И все, кто там есть офицер, сержанты, фетры, солдаты, перепрошу. А скажи сейчас нормально русской мовою, российской мовою. Давай, так и тебе посрать, выпустят. Те было. И оно каже, я хочу в туалет, заебали вы меня все. Идите, дайте мне посрать. Так було. Був свідком і, на жаль, був одним з катів. Все. До речі, це дуже природно для радянської армії. Саме теза, ти, я начальник, ти дурак. Да. Ну і поряд з мученичством, про яке ми вже казали з вами. Да. І в цьому сенсі, ну дійсно, це було щось на грані якогось морального, фізичного, якого хочете катування, абсолютно точно, і це ну там вважалось нормою. До речі, я погоджуюся з Ігорем, що Світі, точніше, який казав, що не досипали, не доїдали. У мене навіть один лейтенант так розважався, коли він будив солдата ночі і питав: ти чому спиш? А солдат, як правило, 100% відповідав: я не сплю. Тому що спати було позорно. Я не сплю. При том, что он должен спать. И на вопрос, а почему ты не спишь, он вообще тогда выпадал в осадок и не знал, что ответить. Да. Ну, спать и срать было позорно, и писать тут же. Разумеете? Это была абсолютно репрессивная культура, яка то, что раньше говорили там про засраные туалеты и про ставление до цього, вона це доводила до маразму повного и до культуры. Это была именно культура. Повторю больше для, наверное, для Петра, вот той анекдот про тумбочку, да? Когда, я знаходжуся в канцелярии, я командир батареи, а поряд стоит вот эта тумбочка, где стоит узбек дневальный, а вильный дневальный как раз як в противогазе мыет туалет. Да. Бо их два было, четыре. Иноді, да? Вот. Але на тумбочке обов'язково хтось був, повинен був бути, тому що якщо нема солдата на тумбочці, це повний бардак. І це тоді знімає знаряда, і це сложно все. Да? І от узбек ділиться думками зі своїм товаришем, який стоїть поряд. І це якраз красномовно свідчить про відношення між військовослужбовцями, між офіцерами, сержантами, начальниками там, і солдатами. І він каже так, от дословно, «Зайбісь бути офіцер». Руки на карман положив, сигарета, губа туди-сюди кидай, ніхуя не делай. Що ми все це обговорюємо, згадуємо, і в мене, як у чинного військовослужбовця, да, людина, яка півтора року вже в українській армії, ну, іде відразу порівняння, що ж воно, на жаль, дуже багато спільного. І всі ці корені оцієї абсолютно безумної культури, вони всі ще проглядаються повним ходом, незважаючи на те, що я зараз солдат цієї системи. Та? Офіцери – це хлопці, які молодші за мене років на 10, а може й більше. І вони є носіями цієї цього Савка. І мені дуже якось дивно це спостерігати, бо вони це принесли там покоління за поколінням. Але мені зараз трошечки легше грає позитивний ейджизм, та, бо я, ну, все ж таки старший за них, а коли ти в полі, то відзнак ніхто не носить, і вони не можуть відразу викупити, що я ж взагалі не маю права голосу, бо я ж солдат.
Ось. І мені доводилося іноді взивати до їхнього розуму, логіки і так далі. І вони, ну, вони виправляються, вони розуміють. А щодо їжі, абсолютно правда. Я пам'ятаю, що я в перші два тижні схуд на 10 кілограм, при тому, що я був тощий, як... Я ледь не помер, реально, бо я не міг просто їсти те, що нам давали в їдальні. От, я його туди пхаю, а воно назад. Ну, до речі, як у дітей азербайджанці їли свинину, це окрема тема. Так. Ой, до це було просто спочатку рядом. Я можу просто своє сказати. Оскільки в той час, коли ми потрапили в лагеря, я абсолютно не міг їсти жирну свинину, щастя, слава Богу, попустила. А тоді я харчувався таким чином. Всім давали жирну свинину. І от раз на три дні отой, хто розводящий був з черпаком, він виловлював шматок м'яса без жиру, і я його їв. А свою порцію, значить, віддавав колективу. Отак ми харчувалися, власне. А на загал, просто от на підсумок, я хочу сказати, що совок тримався на двох речах: мові кацапській і армії совєтській. Все, це був клей того злочинного людоненавицького канібалістичного режиму. Більше там нічого не було. Ідеологія в жопу. Її ніхто ніколи не всерйоз не брав. А от примус, насильство, покора і русський язик. І все, достатньо. Для Савка більш нічого не треба. Слухай, для про ідеології це прекрасна ілюстрація. Ми її просто не помічали. Ну, тобто, оцей трім, та то, що там плакати висять і так далі. Він просто для нас не існував, оскільки ми його не щитували. Просто приклад цікавий. Я після армії вже років за 10 знаходжу свою фотографію, де я сфотографувався на фоні входу в казарму, і там висів плакат. От, який я коли був в армії, я просто його, ну. Я не читав, не вдумувався, нічого. І я читаю, і це вже, ну, вважаю, там, 99-й рік, та? Це вже там, ну, зовсім інша ера. І я бачу себе на фоні плакату, на якому написано «Воїн-авіатор, будь бдітелен, США і страни НАТО готуються к війні проти твоєї родини». І я такий, ох, ніфіга. От, а нам треба буде поговорити про страни НАТО і підготовку до війни проти НАТО. До речі, це фантастична тема, я пропоную його іще раз поговорити. А я згадую плакат, я не служила, але я це помічала. У нас на ракетному училищі, яке зараз університет військового імені Кожедуба, років 10 висів плакат «Наша ціль – комунізм» на ракетному училищі. І всі, хто тільки хотів, прочитував це двома різними способами. Це правильно дуже про це згадувати, якраз в контексті, як це впливає на сьогоднішній стан. Я з Петром абсолютно погоджуюся, тому що в мене якраз був перерва, ну там більше ніж 10 років служби в українській армії, а тепер в сучасній українській армії. Да? І я можу сказати, що, ну, багато чого збереглось. Наприклад, там я начальник, ти дурак, воно живе. Да? Зараз і воно, на жаль, навіть у молодняка, який там зараз командири рот, командири батальйонів там і так далі, воно просто працює, бо це дуже важко витримати з свідомості, я думаю. Як батьки виховували, так вчилище, інститут додав, і так воно і залишилося. Це, ну, певна така зверхність, да? Хоча в цьому є величезні зрушення. От, наприклад, то, що було в українській армії там на 2007 рік і зараз, ну, 2007 я перший раз звільнився. Так от, зараз трошки зовсім інша ситуація і є таке партнерство, але зверхність все рівно залишилася. От мене це дуже, навіть мене це зачепило, коли там колишній мій курсант в званні генерала, ну, спробував вести себе як барін. Я його поправив, мені втрачати нема чого, я військову кар'єру вже побудував і не збирався її знову будувати. Але це відчувалося. І ще, що є точно совкове, знаєте, це крутісь як хочеш, но похорони завтра. Тобто не забезпечую, але завдання ти виконай. Та,
Це абсолютно неправильно, і це абсолютно савдепівська теза. Там, пам'ятаєте, там нозамполіт сказав, і пулемет застрочив, а патронів нет. Да. Но пулемет все равно застрочив, тому що замполіт так сказав. Да. І на це треба точно говорити, бо я вважаю, що я можу там цілу пліяду позитиву зараз сказати, що є в Збройних силах, чого не було тоді, і це дуже позитивно. Але про це треба говорити, бо це сильно заважає. І, до речі, це мета, і в тому числі нашого главкома, позбутися Савка в Збройних силах. Так, давайте на цій оптимістичній ноті завершимо. З нами сьогодні були Олександр Остапенко з Одеси, полковник, а Віктор Гарбар з Харкова, молодший лейтенант. Старший лейтенант, Ігор Дубровський з Харкова, старший сержант, і Петро Кашуков з Києва, рядовий. Це ті знання, звання, в яких вони позакінчували або не закінчили свою службу. І до нових Савків. Ставте нам, будь ласка, питання, оцінки, поширюйте нас і до нових зустрічей.